усіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Пробне тестування з історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов відбудеться сьогодні. Зареєструвалися на нього на Тернопільщині понад 4,5 тисячі учасників, каже відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Ці тестування відбуватимуться знову ж таки в 24 пунктах, практично у всіх районних центрах і містах обласного значення. Понад 800 педагогічних, науково-педагогічних працівників, адже в кожній аудиторії буде працювати по двоє осіб, інструктор і старший інструктор, будуть чергові, будуть відповідальні за пункти тестування та їх помічники. Крім того, на кожному пункті тестування працює медичний працівник, адже велике скупчення дітей, людей. Результати цього тестування будуть відомі до 27 березня. Минулої суботи провели пробне тестування з української мови і літератури. В ньому взяли участь понад 5300 осіб. Відбувалося воно у 24 пунктах, а до його проведення залучили близько 800 педагогів. Зовнішнє незалежне оцінювання – це іспити для вступу до вишів за допомогою тестування. По всій Україні було започатковане у 2008 році. ЗНО ввели, щоб ретельніше відбирати абітурієнтів до вишів та провести моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні, каже Юрій Шайнюк. Третього березня на Тернопільському ставі стартує фестиваль злову хижої риби спінінгом з човна «Boat Fest 2019». Це командні змагання, до участі в яких допускаються особи, які за віком не молодші 16 років. Довжина спінінга не повинна перевищувати 2 метри і 74 сантиметри. Дозволяється використання тільки штучних приманок. Приманки можуть бути оснащені не більше як 3 одинарними, подвійними чи потрійними гачками. Про інші правила змагань розповів заступник голови Федерації риболовного спорту Тернопільської області Андрій Потурняк. Ці змагання будуть проводитися вперше за останніх 6 років. Вже доволі довший час не проводилися змагання по спінінгу з човна. Тому ми дуже задоволені тим, що відроджується спінінг. Вся риба повинна доставлятися на зважування тільки живою. Це саме головне правило. Вся риба буде відпускатися. Це також головне правило. Ну, із таких основних правил – це дотримуватися дистанції 50 метрів, не може бути один човен ближче до іншого човна. От, так, наразі там будуть працювати суддейська колегія, яка буде слідкувати за дотриманням правил з всіма учасниками цих змагань. А 24 березня на водоймі в селі Романівка Тернопільського району відбудеться чемпіонат Тернопільської області із злову хижої риби спінінгом з берега. Змагання відбудеться в командно-особистому заліку. Організатор обох заходів – Тернопільська обласна федерація риболовного спорту. Хто братиме участь, розповів керівник спінінгового напрямку Федерації риболовного спорту Тернопільської області Василь Білокінський. Будуть ловити хижу рибу. В принципі, в загальному вони будуть ловити її на вагу. Тобто, чим більша вага, тим кращий результат. Хоча там є деякі свої правила і нюанси, ну, але на загал ось така інформація. По кількості учасників нам цього року вдалося попередньо зібрати досить багато людей. Набагато більше, ніж зазвичай. Це буде порядка 25 команд, тобто біля 75 учасників. Ну, що є, в принципі, для обласних рейтингових змагань великим, високим показником. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря від 7 до 12 градусів тепла. В Тернополі від 9 до 11 градусів вище нуля. Завтра хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень та вранці невеликий дощ. Вітер північно західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса мороза до 4 градусів тепла. Вдень від 8 до 13 градусів вище нуля. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Узинків. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках.